а Божий ковчег перебуває посеред намету. Нехай Господь подарує вам свій мир. Це так нам, братам, говорив, щоб святий Франциск, щоб ми так віталися. Щоб Господь подарував вам свій мир. Перше питання. Хто має зошит? Підніміть руку вгору. Yeah.
всім отцям, які були сьогодні тут з нами. Перш за все, дякую господарям того місця, отцю Григорію і отцю Лукашу, які тут працюють, за те, що... за те, що якби удостепнили нам своє місце. Так. Дякую їм за це.